здається, все ж таки в українському театрі, особливо провінція, дуже часто бояться якоїсь конкуренції. Він приїхав, поставив Шкараберть, підняв весь театр. Ну, воно вийшло, ну, стільки непокою з цього. Як ви виживали з таким? Ми першими почали чухатися, нові форми шукати, бо нам треба було на що жити. Так трапилося, що театр в моєму житті зараз займає головне місце, і він... І замість родини, і замість всього, і він поглинає мене. Я віддався йому повністю.